Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про відкриття ринку землі. В нашій студії адвокат Станіслав Ліфлянчик. Станіслав Ліфлянчик – адвокат. Закінчив Дніпропетровський університет економіки та права за спеціальністю правознавство. Займається захистом громадян та юридичних осіб в судах. Основні напрямки – корпоративне право, юридичний супровід підприємницької діяльності, майнові, сімейні, спадкові і інші спори, спори з податковою та інше. Одружений, має маленьку донечку. Хобі – колекціонує курильні трубки, любить читати. Станіславе, вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Тож, 1 липня вже в Україні запустили ринок землі. Тепер українці можуть продавати свої паї. За півдня роботи кілька десятків договорів вже було укладено. Тож, як на вашу думку, взагалі люди чекали цього відкриття? Вже чекали, коли ж можна буде все ж таки складати угоди? Я, якщо можна, почну здалека трішки. Да? З чого склалася у нас така цікава ситуація з землею? Ми знаємо всі про те, що був певний мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Для чого він був введений? Справа в тому, що коли перестав існувати Радянський Союз, в нас виник такий в Україні переходний період. Тобто громадяни отримали право на отримання земельних паїв. Однак, оскільки не було відповідного законодавства, яке передбачало би розпорядження цим правом власності, так, було прийнято рішення накласти певний мораторій на реалізацію цього майна. Було дозволено здавати в оренду, було дозволено самостійно користуватися цим майном, однак було заборонено здійснювати приватні правочини. Це повинно було бути здійснено протягом там, не дуже тривалого часу, поки Верховна Рада прийме певне законодавство, щоб врегулювало питання розпорядження земельними ділянками. Однак почали змінюватись влади. Прийшла в нас там помаранчева революція, потім було взагалі не до того і тому подібне. І вже на момент, коли приймалось законодавство про зняття мораторію, сформувався певний ринок взаємовідносин, певний правовий, скажімо так, правова така площадка сформувалась, де вже сформувалися і певні правила, скажімо так, гри. В нас існують агрохолдинги, в нас існують агрофірми, в нас існують приватні фермери і тому подібне. Вони, звісно, вистроїли весь свій бізнес, який ґрунтується на договорах оренди. Вони брали у пайщиків їх паї, які їм не потрібні, у довгострокову оренду. І на підставі цього вони реалізовували свій фермерський бізнес. Тепер законодавець, держава каже, все, питання вирішено. Ваш бізнес в такому вигляді закінчився, можна реалізовувати земельну ділянку. І тепер люди, які по факту є власниками цих паїв, наприклад, люди, ну скажімо, такі як я. От я далека людина від земельної ділянки. В мене, якщо буде пай, я не буду їм користуватись, він мені не потрібен. Тобто я б його або продав, або здав би в оренду. Здаваючи в оренду непотрібний мені пай, я буду отримувати, в принципі, там якісь 3 копійки. І, тобто невеликі кошти, дуже так? невеликі. Це, як правило, там 10-14 тисяч гривень в рік, на рік. Тобто, ну, взагалі невеликі кошти. І там, коли це людина сільська, для неї це кошти. Вона там раз на рік купила щось там, якесь там обладнання, або там будинок свій поправила, там, або якесь там насіння купила і тому подібне. І ще там фермери деякі там ділилися якимось своїм, ну, вирішеним на цьому паї вирощеною продукцією. Так? Отак от була оренда в нас здійснювалася. Тепер вони мають право продавати ці земельні ділянки. Знову все з ніг на голову, і фермери, в принципі, були проти таких змін, тому що в них вже вистроївся певний бізнес. Насправді, от зараз заголовка читаєш, великому бізнесу дуже не сподобалися правила ринку землі. Ну, одному, одній частині так, іншій частині не так. Більше це не сподобалось деяким політичним силам.
Верховній Раді. Тому що деякі політичні сили, ми всі знаємо які, вони володіють найвеличезнішим агрохолдингом в Україні. І звісно, що зміна правил таким чином не приводить її, її приводить у певні там істерику. Тому вони розкачують ситуацію, що землі продадуть китайцям, євреям, американцям, там росіянам. Тобто звідси з'являються ось такі міфи, так? Звісно, так. При тому, що законодавство, яке було прийнято і на підставі якого було знято мораторій, воно прямо забороняє продаж сільськогосподарських земель іноземним суб'єктам. Як фізичним особам, так і юридичним особам. Тобто правила, в принципі, досить зрозумілі. Зрозумілі. І більш того, справа в тому, що договори оренди ось ці довготривалі, там, на 50 років, на 20 років, на 30 років, вони укладені без права розірвання в односторонньому порядку. І ти тепер хочеш продати свій пай, однак, продавай, однак в нього є орендар, якорний орендар, який земельну ділянку не поверне. І продажем. Правила ось ці оренди, вони Як на мене, нічого такого не змінилося, в принципі. Для звичайного пересічного громадянина не зміниться взагалі нічого, окрім там появиться тема для бесіди в Фейсбуці. А для фермера, в принципі, будуть більш великі складнощі, тому що тепер навряд чи вони зможуть укладати договори на нові паї якісь, да? Мабуть, довготермінові. Довготермінові, так. Якщо там фермери збираються збільшити своє хазяйство фермерське, йому треба ще паї, то я думаю, що тепер йому будуть їх пропонувати купити. Однак, знову ж таки, купити за скільки? Що таке ринок? Стосовно ціни, так, дуже. Що таке економіка, що таке ринок, риночні економічні відносини, да? Тобто він повинен ще сформуватись. Є певна там оцінка, державна ціна, яка встановлюється на там один гектар землі. Однак ми знаємо прекрасно, що, наприклад, якщо ми візьмемо державну ціну на один квадратний метр квартир житлової площі, да? Він відрізняється дуже від тої, яка є на ринку. І з землею буде те ж саме. Коли пройде рік-два рисування цих правовідносин, він сформується. І сформується ціна. І тоді буде зрозуміло, що і як купувати, продавати. А зрозуміло зараз, яка ціна саме сформована? Мені особисто ні. На сьогоднішній день там пропонують за ці земельні ділянки, там, починаючи від $500 до безкінечності. Залежить від того, яка це земля, у кого купується, ким купується. $500 за гектар? За гектар, так. А знову ж таки, це якби пальцем в небо, можна сказати. Тому що ринку не існує. І питання просто до людини, яка продає цю земельну ділянку. От я, допустимо, свій би пай за $500 не продав. А якась бабуся в селі? Чому ні? А скажіть, якщо дивитись на ціну на квартири, так, наскільки вона відрізняється від реальної ціни? От, можливо, в відсотках, скажете, квартири? Чи якось так? В нас от зараз там знову здійснили зміни. Для прикладу, розібрати майна, квартири, щоб розуміти, що приблизно буде дуже землею. Легко. Значить, існує на сьогоднішній день певна електронна програма оцінки майна. І при здійсненні правочину купівлі, продажу або дарування ми зобов'язані здійснювати оцю оцінку і надавати нотаріусу відповідну оцінку, де зазначена мінімальна ціна цієї квартири. І в місті Дніпрі це іноді доходить до абсурду. Коли квартира чи будинок, якийсь там занедбаний, там зачуханий і тому подібне, може на ринку коштувати там 15-16 тисяч доларів, да? А оцінка робить 25. Тому що там поблизу знаходяться якісь там новострої, і вона визначає, скільки там середня вартість цього майна. Або навпаки. Тобто стоїть якийсь там новострой, круті квартири, гарні і тому подібне, а вона оцінює там якусь невелику суму. І з новостроями навіть була ситуація, смішна, скажімо так, коли оцінка їх здійснювалась дешевше, ніж вторичного житла. Тут більше на цю тему, мабуть, вам розкажуть ріелтори, однак ось це з оцінкою. Земельними ділянками теж саме, в принципі. Зрозуміло. Зараз
Є реєстрація, і для реєстрації угод розробили нове програмне забезпечення. Ви його бачили, що взагалі воно собою? Ще його не бачив, однак воно полягає в тому, що тепер ми не будемо звертатись ні до яких суб'єктів, посередників. Ми не будемо, знову ж таки, робити це через нотаріуса, як це було останнім часом. Тобто нотаріус не потрібен? Не потрібен. Ми тепер будемо самостійно там заходити зі своїм якимось там ключем. Я не вникав в ситуацію, однак принцип такий. Ми заходимо самостійно. Самостійно вносимо там дані свого житла. Хто заходить, житла. Давайте зазначимо. Ну, от я продаю. Адвокати? Я, ні, просто ага. фізичні особи, які продають квартиру. От він хоче продати квартиру. І чи купити. Ну, він вносить дані цієї квартири, йому видає результат. Вносить, тобто в спеціальну ось цю програму, так? Онлайнове, я так розумію. Онлайн, так. І цього ну, повинно бути достатньо для того, щоб вчинити проводження. Ну, подивимося, тобто, зараз як взагалі працювати. Це дуже просто виходить, так? Я думаю, що ні, ну звучить да. Звучить так. Там, до речі, вони збільшили податок при здійсненні правочину, який покладається тепер на сторін. І таким чином, в принципі, хоч ми тепер самі здійснюємо оцінку і за неї не сплачуємо, ну ми тепер сплачуємо більше податку. Насправді буде дуже цікаво запросити сюди в студію людину, яка вже зробила ось цю угоду. І оскільки зараз в новинах зазначається, що програмне забезпечення реєстрів, які працювали до сих пір, не були придатними для забезпечення обігу ділянок, для дотримання обмежень, встановлених законом про ринок землі, а зараз ніяких фізичних перешкод, начебто, для функціонування ринку немає, і маємо стабільно працюючу систему. Вони на сьогоднішній день реформують кадастр. І там є проблеми. Що таке кадастр? Це реєстр, в якому пронумеровані всі земельні ділянки, які тільки існують в Україні. Ну, повинні бути пронумеровані. І є дуже багато земельних ділянок, які до нього не внесені. Не внесені вони до нього були через об'єктивні і суб'єктивні обставини. Об'єктивні обставини. Людина, власник, просто не дійшла туди. Суб'єктивна обставина – корупція, яка існувала в кадастрі на сьогоднішній день. Існуюча влада дуже бореться з корупцією, тому, знову ж таки, звільненням людей з посад ну, робиться якась там реформа. Ну, як, в принципі, вони прогнозують, що кадастр взагалі перестане існувати як орган і стане існувати просто як реєстр. Такий же самий реєстр, як реєстр права власності на нерухоме майно. Ну, на квартири, будинки там, і тому подібне. Ну, сподіваємось, може так, корупцію подолають. Станіславе, новий закон про ринок землі містить певні обмеження щодо оплати перевірки покупця. Давайте розкажемо, які є обмеження. Для оплати перевірки покупця? Обмеження щодо оплати і перевірки покупця. Ну, дивіться, є певні обмеження щодо оплати. Щодо оплати, обов'язково, як я вже і казав, буде встановлюватись граничний мінімум вартості земельної ділянки. Він існує на сьогоднішній день і для нерухомого майна, тобто будинків, знову ж таки, і квартир, він існує і для земельних ділянок. Ну, це логічно, тому що до 2013 року, коли ми робили правочини через там БТІ і Зімреси, ми писали ціну договору від фонаря. І просто-напросто занижаючи таку ціну, ми занижали і податки, і там всі відсотки зборів, які сплачувалися і так далі, і ну, держава недополучала певних коштів. Тепер для того, щоб це прибрати, було прийнято ряд нормативних актів, які встановили, що вартість майна, яке відчужується, нерухомого або земельних ділянок, не може бути нижчим, ніж це передбачено там певними нормативними подзаконними актами, скажімо так. І тепер в нас існують оці от суб'єкти оцінювання або реєстри, які оцінюють відповідно майно. Тобто існує певне обмеження на мінімальну суму. Стосовно суб'єктивної обмеженості, як я вже і казав, ми не маємо права все одно продавати сільськогосподарські землі особам, які не є громадянами України. Тільки громадянами України. Тільки громадянами України. І юридичні особи в нас повинні бути виключно українські. Не можуть бути там якісь кіпрські, якісь там з іноземними інвестиціями і тому подібне. Тобто сільськогосподарськими земельними ділянками мають право володіти, розпоряджатись та мати у власності лише українців, скажімо так.
І лише до 100 гектарів на одну людину можна купувати, так? Так, є і такі обмеження. Це пов'язано, знову ж таки, з певними мега-агрохолдингами, да, які, знову ж таки, таким чином там і занижають, роблять оптимізацію податків і накоплюють на собі земельні ділянки, роблять певні махінації. Ще таке обмеження, як не можна купувати ділянки поблизу держкордону та продавати землю офшорним компаніям. Офшорним, це ж є суб'єктивне обмеження. Да. Також. Не можна, тому що таким чином в нас є мірова практика. От певні держави, там, наприклад, держава там Ізраїль. Вони викупили більшість земельних ділянок, які знаходяться в них поза кордоном, просто на приватні компанії. Для того, щоб вистроїти певну буферну зону і таким чином захистити свій кордон, більш ефективно. В нашому випадку це нігілюється для того, щоб знову ж таки уникнути такої ситуації, обратної ситуації, що у нас викуплять землі якісь там суб'єкти і зроблять буферну зону. Тому ці землі відносяться до спеціальних і на них розповсюджується спеціальний порядок, спеціальне законодавство. Давайте ще зазначимо, що з 2024 року зміниться. З 2024 року повинен бути запущений весь цей ринок повністю. Вже вступить в силу цей закон, він вступає там частинами певними. Вже відкриється ринок, як я пам'ятаю, для приватних осіб. Кабмін повинен запустити абсолютно всі реєстри, які повинні реєструвати це все, запустити порядок. Повинен бути вирішене питання з кадастром. І, в принципі, з 2024 року в нас повністю відкривається ринок землі, сільськогосподарської землі. Референдум має бути для того, щоб можна було іноземцям продавати. Хоча, як на мене, якщо референдум відбудеться, то навряд чи проголосують. Я думаю, що референдуму не буде, по деяким причинам. По-перше, що таке референдум? Це думка народу, який дивляться телевізор, читає інформацію в інтернеті і тому подібне. Що з телевізору легко... скажуть? А? Що скажуть? Звісно. А таким чином дуже легко формується певна... така колективна думка стосовно певних питань, так? І таким чином дуже легко маніпулювати тими, хто прийде на референдум. Це по-перше. По-друге, чому референдуму не буде? Тому що, скоріш за все, на момент, коли буде вступати в силу вже діюче законодавство у 2024 році, вони просто якимось чином відволікуть увагу громадян, там нас вибори будуть, ще щось там і тому подібне. Там буде просто не до референдуму. По-третє, в нас не існує взагалі якогось чіткого порядку проведення цих референдумів. І наостаннє, про референдум більш за все в нас кричить знову ж таки опозиція, якій невигідне це законодавство. І яка, звісно, буде розкачувати ситуацію, якщо буде проводитись цей референдум. Я думаю, що ніякого референдуму фактично не буде. Це взагалі не те питання, яке повинно там підніматись. Тим більше, давайте повернемось до Конституції України, яку ми так любимо озвучувати просто везде, да? В Верховній Раді, в судах і так далі, хоч її ніхто не читав. Давайте повернемось до неї. У нас є право приватної власності. Право приватної власності передбачає право розпорядження, володіння і користування своїм майном. При існуванні мораторію на розпорядження майном, буде це земельна ділянка, квартира, автомобіль, будь-що, це порушення права на розпорядження майном. Тобто це, в принципі, нігілює право приватної власності. Так. І от знову ж таки, як я на початку програми казав, в мене у власності є майно, коштоване майно, земельна ділянка. І мені вона не потрібна. Я не фермер, я не збираюся відкривати фермерське господарство, я не хочу здавати його в оренду, мені це не вигідно, мені вона не потрібна. Це моє право продати її українцю. Мені законодавець дає таке право. Чому я не можу розпорядитись своєю землею? На сьогоднішній день, як там не маніпулювали, не кричали з кожного там домашнього тапка про те, що як тільки ви знімете мораторій, українці відразу продадуть свої землі китайцям, або євреям, там, я не знаю кому там. Продали? На сьогоднішній день він малюська заявив про те, що зареєстровані певні правочини. Так, навечір, там ні китайці, ні євреї, там всі українці, звісно. Так. Тому, в принципі, ми розуміємо, що це абсурд. Не будуть вони продавати. Вони, по-перше, самі собі не враги. По-друге, українці в нас теж платіжеспособні, а особливо ті, які займаються фермерським господарством. Тому давайте будемо конструктивні. В мене до вас пропозиція. От саме зараз, наприклад, люди, які хочуть вже
сьогодні побачили і хочуть продати свою земельну ділянку. Як їм, що їм робити взагалі, щоб навіть там не потрапити в пастку до якихось шахраїв? В нас взагалі з нерухомістю, до якої я відношую земельні ділянки, і шахрайством, є дуже велика проблема. Шахраїв дуже багато. Однак, якщо ви продаєте нерухомість, то ви більш захищені від шахраїв, ніж той, хто купує. Чому? Тому що ви за те, що продаєте майно, отримуєте кошти. А що там буде з власником цього майна новим, вам, в принципі, все одно повинно бути. А коли ситуація навпаки, от я хочу купити земельну ділянку, тут я можу нарватися на шахраїв, які мені дуже багато обіцяють, однак в подальшому я можу або не отримати земельну ділянку взагалі, втративши кошти, або отримати її, а потім в мене її витребують, тому що особа не мала права її відчужувати. І моя рекомендація, перед тим, як ви купуєте земельну ділянку або будь-яку нерухомість, обов'язково здійсніть, скажімо так, ну, ми його називаємо правовий консалтинг, да? Ну, скажімо так, правова перевірка, аналіз цього права власності. Це не значить, що просто треба перевірити реєстри на арешти, да? Треба перевірити все. Треба перевірити власника, треба перевірити минулий правочин, треба перевірити, яким чином було оформлено право власності. Треба перевірити, знову ж таки, арешти, існування судових спорів і зробити якийсь аналіз на ризики, які можуть виникнути у нового покупця стосовно цього земельної ділянки. Ви, як юрист, адвокат, як фахівець, знаєте, де це все перевіряти? Звісно. Звичайна людина... Звичайна людина, навіть якщо треба звертатись до спеціалістів, тому що навіть якщо звичайна людина знає всі ці реєстри і має до них доступ, мало просто посмотреть інформацію. Треба ще її зрозуміти, що там написано. У мене був випадок, я люблю про нього розповідати, коли до мене звернулись київляні для того, щоб я перевірив правочин на будинок і земельну ділянку. Власник, який продавав будинок, купив його у 2010 чи 2011 році. І коли я відкрив по ньому там всі реєстри, власник кристально чистий. Не було навіть штрафів поліції за керування транспортними засобами. Ну, взагалі нічого. Щось от я спиною чувствував все одно в цій ситуації. Я вирішив перевірити того, хто йому колись ще в 2010-2011 році продав земельну ділянку. І по цій особі мені вилізли там, ну, багато доволі судових процесів. Там і привід, і вирок про кримінальну відповідальність, там хуліганство. І саме цікаво було три справи, де він подав позовні заяви про витребування майна із незаконного володіння у особи з таким же самим прізвищем, як і у цієї жінки, що зараз продавала цей будинок. Коли ми запитали, ким він їй приходиться, це був її чоловік. І тому я не рекомендував правочин, тому що говорю, то, що він не подав позов, це просто питання часу. Ви зараз купите, а потім у вас це відберуть, тому що той, хто вам продавав, не мав на це права. Наприклад, якщо той виграє цей позов. І от звичайна людина, бачивши ці реєстри, от, і так почувствує спиною, скажімо так, да, вона просто не зможе. Ну, чи зможе, але це буде просто такий небувалий випадок. Тобто перед тим, як робити якусь угоду, потрібно, так би мовити, таке фахове дослідження, якесь розслідування провести для того, щоб дійсно не потрапити в якусь... Я вважаю, що в наших реаліях так. Треба обов'язково це робити. Дуже багато шахраїв. Вони просто сплять і бачать, як заволодіти або вашим майном нерухомим, або вашими грошима. Тому треба перевіряти обов'язково. Тобто завжди до юристів, до тих, хто знає ціну. Так. От щодо ціни, також з юристом? Ну, ціна – ні. Ціна – це спеціалісти в області купівлі-продажу нерухомості. Да, у нас їх багато. Ну, ріелтори. Це ріелтори. Це ріелтори, так. Да, це там як брокери вони зараз себе називають. Ну, це, в принципі, на сьогоднішній день доволі сформована професія. Дуже багато, знову ж таки, там не кваліфікованих, там, ну, не дуже професійними, скажімо так. Однак, якщо користуватись послугами перевірених,
ріелторів, то в принципі... Перевірених це означає якась, має бути ліцензія? Ні, у них немає взагалі ліцензії. Взагалі в них немає ліцензії. Ні, ну рекомендації, як правило. От ріелтор, який надає Сарафанне послугу... Сарафанне радіо, так би мовити. Да, ріелтор, який надає послугу від А до Я, він надає, в принципі, юридичну послугу. Чому? Тому що, по-перше, ну, мало того, що він вам знайшов, що купити, чи там, що продати, да? Він ще обов'язково, знову ж таки, зв'яжеться з якимось там юристом, з яким він працює, у якого там, ну, буде чек гораздо менше, якщо ви там звернетесь до юриста безпосередньо, да? Який перевірить цей правочин. Він повністю вам забезпечить оцінку, всі там довідки, прописку, виписку, нотаріуса і так далі. Тобто це зведеться до того, що ви просто приходите в призначений час і день до нотаріуса, спрашуєте, де поставити підпись, ставите підпис, сплачуєте послуги ріелтора, нотаріуса, отримуєте кошти за продане майно і уходите. Оце от, ну, професійна робота ріелтора. Непрофесійна це, ну, коли щось там відбувається незрозуміле. Там от ці там угоди вони підписують ексклюзивні, да, що там тільки вони мають право продавати, а якщо ні, то штраф, а потім нічого не відбувається, там на людей в суд подають. Або там, ну, просто, ну, особа, яка вам, ну, от ви повинні відчути, в принципі, що щось відбувається не так. Шахрая можна вичислити хоча б за, як скажемо, за підозрі, да, в тому, що це шахрай, по певним маркерам. Шахрай завжди вас квапить, у шахрая завжди все, кажеться, дешевле, шахрай завжди, ну, знаходиться в якомусь такому стані, ви там то додзвонитись не можете, то він там вас умовлює на щось і тому подібне. Коли особа надає послугу професійну, вона ніколи не нав'язується. Він каже, дивись, я можу зробити отак от, це буде коштувати от стільки, і хоч зроблю, не хоч. Але ж для того, щоб не потрапити в пастку до шахрая, треба мати критичне мислення. Звісно, або перевіряти. Або перевіряти самостійно, звернутися знову ж таки до адвоката, запитати в нього, ну, тут є щось підозріле, немає щось підозрілого і тому подібне. Врешті-решт погуглити. Погуглити, да. Ну, є там відзиви, ну, багато відзивів. Сьогодні є соціальні, ну, сіті, там, ну, в принципі, все є. Люди спілкуються. Звісно, якщо людина відкрита, прозора, то, так би мовити, навіть можна сторінку в соцмережах передивитись і вже зрозуміти, хто звісно, що до чого. Звісно. Станіславе, дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли. Також дякую. І досить важливі такі рекомендації, поради дали щодо продажу землі і взагалі поговорили про відкриття ринку землі. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре.